Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі програма «Акценти». Сьогодні у гостях нашої студії голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Доброго дня. Вітаю вас, доброго дня. Пане Михайле, хочу розпочати нашу розмову з того, що вчора відбулось 5-те пленарне засідання депутатів Тернопільської обласної ради, тому хотілося б більш детально обговорити ті питання та рішення, які вчора прийняли. Найбільш обговорюваним було питання щодо відновлення діяльності литовища у Тернополі, яке депутати прийняли. Отож, які кроки будуть далі і що потрібно з ресурсів для того, аби аеропорт функціонував повноцінно? Ну, це питання, яке турбує вже не перші десяток років нашу громаду Тернопільської області, взагалі всіх тернополян, адже це стратегічне питання, від якого залежить подальший розвиток нашого краю. І, ну, звісно ж, мені було прикро, що попередні роки ми просто втратили, адже для цього практично нічого не було зроблено, для того, щоб відновити наш аеропорт. Хоча, будучи ще народним депутатом, я неодноразово і звертався до влади на рівні Києва, на місцях, щоб давайте сконсолідуємо свої зусилля, щоб разом спільно піднімемо це питання з мертвої точки. Тому що, якщо у нас не буде аеропорта, перспективи розвитку Тернопільщини практично немає. Це перетворення нашого регіону, знаєте, там обласний центр на райони якісь. І я противник того, і тому це була ключова одна з програм, цей пункт з програми, з якої мене обирали на посаду голови обласної ради, що ми маємо зробити все для того, щоб відновити наш аеропорт. Для цього є всі передумови. Тому ми зараз активно цим питанням займаємося, працюємо в тому напрямку, а саме основне, ми попередньо говорили, щоб об'єднати свої зусилля, долучити також і Тернопільську міську раду, щоб разом створити спільне підприємство, яке зможемо спільними зусиллями, тобто фінансуванням, починати роботу про відновлення нашого аеропорта. Більше хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже на попередній сесії були виділили кошти, порядка 800 тисяч на замовлення документації, яку ми отримали від Харківського наукового інституту, техніко-економічних ґрунтування. Тобто це дає нам перспективу далі працювати над підготовкою проєктної документації. Сьогодні аеропорт в плачевному стані знаходиться, так, він практично зруйнований, там в аварійному стані перебуває сама будівля. Тобто і те ж саме щодо полоси, її потрібно проводити реконструкцію і добудову. Немає периметрового огородження, тобто сертифікатів тих всіх відповідних, там світлосигнальні системи і так далі. Тому все це потрібно замовляти під це проекти і знаходити фінансування. У нас є стратегія і бачення, з якого ми маємо з одної сторони силами обласної ради, а також за підтримкою міської ради, в тому числі державної влади на рівні там адміністрації і кабінету міністрів, а також ми готові сідати зараз до співпраці з приватними інвесторами і розглядати варіанти їхнього співфінансування, долучення до розвитку нашого аеропорта. Стратегія така. Ми на цій сесії ухвалили рішення з моєї ініціативи. Рішення про те, щоб потрібно створити спільне підприємство між обласною радою і міською радою. Чисте нове підприємство, яке зможна буде виділяти кошти на нього і фінансувати, з приводу яке зможе замовляти там різні проєктні роботи і почати відновлювати наш аеропорт. Зрозуміло, що я планую на наступну сесію, сподіваюся, депутати мене, депутатський корпус підтримають, тобто закласти кошти на проєктну документацію. Тобто периметрове огородження і хоча б першу чергу відновлення полоси. Тому в нас буде тоді передумова, коли буде вже проєктна документація, ми зможемо в тому числі звертатися і до керівництва країни, до уряду, щоб вони теж долучилися до співпраці, допомогли нам з фінансуванням і починати відбудовлювати аеропорт. Тому ми передбачені кошти вже є на проєктну документацію. Я сподіваюся, що сесія мене підтримує і ми зможемо на наступному пленарному засіданні, на наступній сесії виділити ті кошти на проєктну документацію. Це буде великий крок зрушення, тому що десятки років ніхто в цьому напрямку нічого не робили. Багато є питань. Діюче комунальне підприємство Тернопільського аеропорта сьогодні має багато боргів, є арешти і так далі. Тому ми пішли от у створення нової структури, нового шляху, який розблокує, дає нам можливість спокійно працювати в тому плані. Бо
Ми розуміємо, що зараз відбувається жорстка конкуренція. І якщо Тернопіль втратить оцей час, профукає якби цю можливість, то ми можемо відкотитися дуже далеко позаду. Тому що навколо нас є теж області, які стараються запустити роботу своїх аеропортів, шукають фінансування. І якщо вони це зроблять, а ми не встигнемо, так, ну, в принципі, нам ніхто тоді допомагати не буде, бо перспективи цього аеропорта будуть дуже такі примарними. Тому я вважаю, що час працює проти нас, нам треба швидко рухатися і дуже швидко ухвалювати ці рішення і знаходити фінансування для того, щоб відновлювати роботу. От про час. За наявності та за виконання всіх умов в позитивному напрямку, от як ви вважаєте, в який термін часовий зможе повноцінно запрацювати аеропорт? Ну, нам треба десь тільки порядка півроку на те, щоб зробити всю документацію. Щоб ми зробили всі тендера, оголосили тендера на ті проекти, зробили проектну документацію, експертизу, і тоді лише зможемо починати фінансувати і будувати аеропорт. Тобто півроку це як мінімум тільки на документацію нам потрібно буде потратити. І звісно, що сподіваємося, що в цьому році ми розпочнемо це все робити. Якщо все добре, це потрібно не менше 2-3 років для того, щоб зробити дійсно відновити литовище, побудувати новий термінал, який старий термінал не підпадає потребам, ну, не відповідає нормам і потребам сучасності і міжнародним нормам, тому що за класифікацією у нас має бути хоча б 3000 квадратних метрів термінал, це на десь на 200 пасажирів в годину. Це вимога зараз вже сучасні для міжнародних аеропортів, і відповідно нам треба повністю перебудовувати. До речі, ми готові зараз сідати за стіл перемовини з інвесторами і говорити про те, що концесію навіть віддавати можливість для того, щоб вони за власні кошти збудують термінал. І тобто ми будемо працювати над полосою, ми будемо державні кошти і власні кошти вкладувати в відновлення полоси, те, що інвестор не готовий вкладувати, бо полоса – це структура, яка не підлягає ні приватизації, це є тільки власності народу, вона не може бути приватизована, тому, звісно, що тоді ніхто, жоден інвестор туди гроші не вкладе. Це треба робити за бюджетні кошти, і ми це будемо робити. А от на рахунок терміналу, з яким можна домовитися, що по співпраці інвестор вкладує гроші, будує термінал, а ми даємо йому право користування там на 49 років. Наприклад, це можливо, це реально, і над тим можна працювати. Тобто, ми розуміємо, що сам проект відновлення аеропорта нашого Тернопільського, це буде понад мільярд гривень загалом. Це великі дуже кошти. Звісно, що це не один рік ця програма може робитися, але як при правильній роботі, я думаю, впродовж 3 років ми можемо запустити. Ну і звісно, що в подальшому він може розвиватися, там добудовуватися, вже розвиватися, хоча б за 3 роки запустити. І це реально, якщо ми зараз не втратимо цей шанс і можливість. Тому я дякую депутатському корпусу, дякую, що підтримали ініціативу Свободи, в першу чергу і мою ініціативу з того, щоб врешті через створити це підприємство, бо пригадую років 3, тому що назад 4, я спілкувався з керівництвом обласної ради, адміністрації, давайте запустимо, давайте зробимо спільне підприємство, місто, область разом. На жаль, все десь гальмувалося, відкладалося це питання, і от вчора нам вдалося, і я дякую депутатському корпусу, що підтримали мою ініціативу. Сподіваюсь, таки це доведеться до кінця все. Далі поговоримо про екологію, адже про неї також піднімалося питання вчора на сесії. Це щодо затвердження програми охорони навколишнього природного середовища в області на 2021-2027 роки. Яка мета цієї програми і, власне, які проблеми першочергові для розв'язання? Ну, справа в тому, що екологія – це дуже важливо, адже у нас природний фонд, він має бути все ж таки збережений, і це комплексна програма, яка стосується, ну, і взагалі меліорації, це паводків, запобіганню, так, ну, і насадження лісів, ну, тобто це є комплексна програма, ми її підтримуємо, звісно, що для цього, бо без програми ми не можемо фінансувати. Ми дійсно підтримали, я дякую депутатам, що ми зможемо далі продовжувати фінансувати і підтримувати екологію. Ну, хочу сказати, що Тернопільщина має там дуже хороші заповідники і місця, які треба теж в належному стані їх підтримувати. Тому, кажу, більше того, ми ще підняли питання, що, на жаль, але десь відбулися зміни зараз в бюджетному законодавстві, і в нас позбавили область надходження від екологічного податку, розумієте, це дуже теж більше б'є по наших кишені, по наших гаманцях, і при розподілі сьогодні стоїть, що 55%
Йшло до державного бюджету 45 громадам, а обласні ради викинули. Ну, звісно, ми запропонували, щоб не менше 25%, що все ж таки залишалося в області. Що область, яка фінансує, яка має програму, відповідає обласна рада за там ситуацію в нашому краї, а надходження від екологічного податку нас забрали. Тому центральна влада зробила досить так, якби некоректно і неправильно. І я хочу сказати, ця ініціатива, от вчора, що ми звернулися, так само до інших обласних рад, щоб вони підтримали, щоб вимагати від депутатів негайно переглянути, тому що зміни до бюджетного законодавства. Для нас це б'є суттєво по кишені. Якщо в рік ми отримуємо десь не менше 8 мільйонів тільки там податків з надр, ресурсів, там, чи екологічного податку, це дуже мало. Тобто, а ще забрати ці копійки, це ну, ще більше б'є, створює для нас додаткові проблеми. Тому ми звертаємося все ж таки до парламенту, щоб негайно вони переглянули своє рішення і внесли зміни в бюджетний кодекс. Ще одним, скажімо, таких болючих питань для українців – це є те, що стосується тарифів на теплоенергію. І на засіданні вчора ви також прийняли звернення до уряду щодо газу. От про що у ньому йдеться ми в цьому зверненні? Ми попередньо засідання ухвалили те, щоб ми звернулися до уряду, в жодному разі не піднімати ціну на газ для населення і не збільшити тарифи, а заморозити ті тарифи, ввести мораторій. Більше того, ми пропонуємо повернутися до цін, які вони формували на початку першого кварталу 2020 року, по тих цінах, які вони закуповували газ. Ну, взагалі, якщо чесно, хочу вам сказати, що я ну, не прихильник такої політики уряду і структури НАК «Нафтогазу», які купують газ по ціні там 3 гривні, так, а населені потім продають по 7 чи по 10, плюс транспортування, це взагалі в ніякі ворота не влазить, тому що люди будували за власні кошти всі ті мережі. Так. Я пригадую, що навіть в дитинстві там, мої там, рідні скидалися, наприклад, село проводили той газ, люди, всі, хто що мав, то, а потім ті самі мережі передали в користування. Сьогодні ними користуються монополісти, якби можна сказати, навіть олігархи, так, і ті всі структури, які облгази належать олігархічним групам, які наживаються на тому, що тепер беруть за транспортування по наших трубах, за які ми за кошти, власне, будували і їх дали в користування. Тому ми створили робочу групу, за моїм дорученням, мені посесія доручила, якраз вивчити питання нарахування тих тарифів і тої законності передачі всіх тих мереж. Тому що ми взагалі звернулися ліквідувати таку незаконну структуру, як «Нафтогаз», вважаючи її паразитарною структурою, яка просто продає нам наш власний газ з націнкою там в рази. Ну, собівартість сьогодні українського газу менше 2 гривень. Населенню продають там по 7, плюс транспортування, там ціна десь 9 виходить, не менше. Тому це якби неправильно, абсурд. Другий момент. Жодної за роки попередньої цієї влади не виконали програму про збільшення видобутку природнього газу, про те, що вимагала свобода, ми завжди про це говорили. Можна збільшити видобуток природнього газу. Сьогодні Україна видобуває 20 мільярдів кубометрів. Населення споживає порядка 14-17 мільярдів. Ми себе повністю забезпечуємо нашим дешевим газом. Натомість, кажемо, ми знову залежні від імпортного газу, порядка там 12 мільярдів в рік, і ми їх імпортуємо. Звісно, що це газ російський, який по документах йде нібито європейський, нібито з Заходу, з Європи, там, а насправді його тут на Сході відбирають і по документах це все пропускають. Тому просто це відбувається такий банальний пограбунок. Чим більше ми платимо за енергоносії, чим більше ціна за газ, тим ми втрачаємо свої конкурентні переваги, тобто на світовому ринку. Тобто Бог нам дав газ, надра, землю, так, це 13 стаття Конституції про це говорить. І це наша конкурентна перевага. Але, на жаль, нам, за наші надра ми переплачуємо в рази по ринкових цінах, та навіть не по ринкових цінах, це просто якийсь пограбунок і мародерство. Тому, звісно, що ми вимагаємо зупинити цей пограбунок населення, переглянути ситуацію на газ. А самі, кажу, я сподіваюся, наша робоча група напрацює, як можна буде врегулювати на місці і розібратися, наскільки це все було законно, передача всіх тих мереж і так далі. Тому що ми маємо швидко і різко реагувати на ті виклики, які сьогодні падають на плечі простих українців. Тому що українці, на жаль, сьогодні, в принципі, більшість своїх доходів витрачають на комунальні послуги. Це, звісно, що дуже сильно б'є по кишенях наших гаманців. В середньому це понад 70 мільярдів гривень з гаманців, з кишень українців витягується за рахунок незаконної підвищення ціни на газ. У нас мало часу залишається. Хотіла б ще говорити про такі господарські питання. Вчора в порядку денному також було питання от щодо переліку об'єктів, які ремонтуватимуть і та будуватимуть цього року. Про що, які будуть?
Ні, ну ми, звісно, вже звернулися до переліку об'єктів, які затверджує адміністрація, але погоджували це з нами. Багато ми включили об'єктів нових, які будуть будуватися в цьому році. Звісно, ще вчора засідала комісія ДФРР стосовно там і з державного фінансування підтримки наших комунальних закладів і інших освітніх, які медичних закладів, які на балансі є обласної ради, ми спільним фінансуванням області і державних коштів будемо їх відновлювати. В тому числі хотів і щодо доріг. Ми теж входили в програму розвитку місцевих доріг, сільських доріг, які дуже важливі для розвитку нашого краю, для того, щоб створити робочі місця. Більше того, у нас є така домовленість, можна так, з бізнесом, що ми йдемо на зустріч бізнесу, тобто той, хто вкладує інвестиції, хто будує в Україні щось так на Тернопільщині, створює нові робочі місця, ми тоді допомагаємо йому відновленні інфраструктурних об'єктів, тої самої же дороги. Так? І це по декількох підприємств, так ми з таким підходом в цьому році попрацювали. Тобто інвестори вкладають кошти, наприклад, такі там товариства, там, наприклад, як ГАЗ, так на колись Бучинському районі, так, а зараз це вже Чортківський район будує нові об'єкти, новий завод, і ми домовилися, що ми допомагаємо з прокладанням дороги. Товариство Україна, які саме об'єкти такі ключові? Що ключові? Це в медицині. Це ми в цьому році завершимо анестезіологічне відділення в дитячій обласній лікарні. Так, це завершиться там будинок будівництва дитини, теж наш об'єкт. І дуже багато інших, це медичних і навчальних закладів. Ця програма, ми можемо дуже довго перераховувати, на жаль, не вистачає на всі об'єкти. Є багато об'єктів перехідних, які ще будуть на наступні роки. Але в цьому році сподіваюся, що ми багато об'єктів зможемо відкрити, врешті-решт їх добудувати. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, гостем нашої студії був голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. На все добре.